це не перша Олімпіада, тому вже привикли до цього. Я думаю, ніякого нема паніки, ніякого нема ажіотажу. Психологічні спортсмени спокійні. Головне, щоб не було захворювань в останні дні. І ми поборемося. Завдання готувати, найкращі умови створити і показати те, що вони вміють. Вони сьогодні відлітають у Казахстан і 3 числа будуть в Сеулу прилітати. З Казахстану прямо. Таке ставлення держави до біатлону, тому що у нас такі результати, що ми по системі сьогодні виділені кошти, вона оцінюється завойованими медалями і завойованими очками. І ці очки діляться кошти, які виділені на спорт. І ми свою отримуємо частку, яку завоювали на змаганнях. І те, що у нас створена система, яка працює, яка є резерв, і ми цю систему створили, вона дає результати кожен рік, кожен олімпійський цикл. І буде так надалі, тому що ми цим серйозно займаємося. Ну, завжди важче показати ще раз такий результат, ніж його вперше здобути. Але з іншої сторони, вони вже досвід отримали і впевненість. І я думаю, що це їм допоможе на змаганнях на Олімпіаді.